Знаєте, подивилися ми зараз сюжет про догляд за волоссям, і я розумію, Боже, як же ж мені пощастило, що я народився чоловіком. Один раз помив голову, і все, красивий, і немає мільйона баночок. Проте також, друзі, ми зараз з Ангеліною зрозуміли, що є у мене одне питання, в якому ти мені повинна допомогти. Так, давай розбиратися. Я з кожним днем розумію, що в мене все менше і менше часу. О, та слухай, це нормальна тема. Зараз у сучасному світі ми всі живемо з тими гаджетами, ми до них прив'язані, до соціальних мереж. І, до речі, сьогодні я можу тебе привітати, тому що якщо тебе мало часу, ти багато часу проводиш в соціальних мережах, а сьогодні день соціальних мереж. Вітаю нас усіх! В принципі, свято непогане. Ну, давай так, якщо люди знаходяться на відстані багатьох кілометрів одне від одного, так, то соціальні мережі допомагають у спілкуванні. Але не коли ти проводиш, у середньому, до речі, вчені встановили, що ми проводимо в соціальних мережах 144 хвилини. На секундочку, це майже 2,5 години. О, так, неочікуваний такий інсайт, друзі. Ну що, сьогодні день соціальних мереж, і про позитивні моменти, і про негативні моменти нам допоможе сьогодні розібратися психолог Андрій Козінчук. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Не втомилися від наших дискусій на цю тему? Я сьогодні дізнався, що сьогодні день соціальних... Свято вже таке є, вихідні треба робити. І лайкати, лайкати. І обов'язково робити свято вихідні від соціальних мереж. Від соціальних мереж, так. Ви знаєте, ми з Максимом, поки збиралися до ефіру, говорили про те, що, наприклад, я проводжу більше свого часу в соціальних мережах, там, пощу якісь сторіси, і намагаюся перевести ці соціальні мережі в свою роботу. Максим, наприклад, взагалі іншої позиції. Ну, мені, от чесно кажучи, мені по роботі потрібно вести там акаунт, бренд розвивати, все, але от мене просто вивертає від цього. Не люблю я це все. Я дивлюся на тих пацанів, які там, типу, о, я вийшов зі спортивного залу, там, оп, ну, типу, на що? Того, що ти плаваєш. Ви хочете з басейну. Немає якоїсь одної думки, наприклад, що це може бути корисно, або це може бути дуже жахливо для тебе. Це така ж сама штука, як, наприклад, алкоголь. Якщо може бути культура вживання алкоголю, дорого, багато, з гарною компанією, правильною компанією, в правильному закладі. Ну, а може бути якийсь ноунейм бренд під акційний, теж під падіком і все. І то алкоголь. Це інструмент, яким треба вміти користуватися, і тут питання одне. Він тобі допомагає, чи він тобі шкодить? Бо якщо він тобі допомагає, і тут така тоненька, тонесенька грань, така, що її дуже важко побачити. Що значить допомагає? Із-за цього твоє життя і ти сам стаєш краще, а не ти компенсуєш недостаток свого життя через ці соцмережі. Ага. От, бо компенсація – це така штука, яка ти туди втікаєш від своєї реальності. І це так зручно. А зараз їх ж багато, цих соцмереж. Є дитячі, жіночі. Є окремі соцмережі для пошуку секс-партнерів. Є окремі для роботи. Так. Айтішники дуже люблять цю штуку. Тобто їх купа. Якщо ти вмієш ними користуватися правильно, югу! Що таке неправильне користування? Коли твоє реальне життя, воно взагалі відсутнє, воно йде тільки через призму соцмережі. Як це зрозуміти? Уявіть, що йде кльовий рок-концерт. Так. Навіть не Океан Ельзи. Збулася мрія, Металіка приїхала. Олімпійський, все, куча людей. Хетфілд починає, а якась людина дивиться на нього через телефон. Ага. Тобто вона навіть не сприймає отак, от просто вживого. Їй треба показати трясущимися руками. Так. І не цікаво, до речі, я ніколи не дивився, щоб хтось показував цей запис концерту комусь. І всі казали, вау, як круто. Ні, легше подивитися ось якісну запис. Але ми вже не сприймаємо живого, ну, якогось виконавця, тому що нам треба через екран. Оце являється якраз те, що ти не сприймаєш світ через. Тому основні правила. Перше, це інструмент. Так. Друге, тобі від нього має бути краще. І питання залежності. Так. Залежності – це ти маєш на увазі, скільки часу ми приділяємо соціальній мережі? Як перевірити себе? А, ну, давайте, це цікаво. Спробуйте без цього добу. Ну, спрацьовуєш синдром, коли ти весь час просто береш телефон. От навіть ти розумієш, що в мене стоїть обмеження, там, 2 години в Інстаграмі, але коли, наприклад, мені там ще треба по роботі, я це
відтягнути на 15, відтягнути на 15, так. І потім, там ще якась цікава сторіс у когось, і все. От це просто, дивіться, перевірте себе, та мені не вірте ні разу, просто перевірте себе. Добу без соцмережі. Якщо вам дуже важко, ви постійно автоматом на мобільному телефоні видаліть. Не знищіть свій аккаунт, а видаліть цю програмку, та потім ви її відновите. І просто подивіться, як часто ви будете уже отак от тицяти. Це, дивіться, якщо ви зрозумієте, що у вас є якась залежність, то ви можете з цим боротися. Ви не зможете це зрозуміти, якщо буде, в мене немає ніякої залежності. Я, звісно, курю. Але я можу в будь-який момент взяти і кинути, я здокурив. О, слухай, а ти дуже цікаву тему тільки що зачепив. Паління тютюну – це теж залежність, і соціальні мережі – теж залежність. Це одна і та ж залежність? Чи між ними є різниця? Мені якось треба посередині відповісти. Там є подібні штуки – це психологічна залежність. Так. От, але в тютюну там же ж є ще і медична, і фізіологічна. От, але що спільне, що є от психологічна залежність, грубо кажучи, жест закурити і оцей жест тицнути і подивитися. Майже однаковий. Що, але у нас є що там? Я чуть-чуть розкажу, звідки це. У нас є час, так, не поспішайте. Дивіться, звідки воно це все пішло? Нащо нам так треба ті соцмережі? Переносимося в далеке-далеке минуле. Мамонти біжать там, саблі зуберися. Клас. Так, отак от. Ще тоді Фейсбук був чорно-білим. І дуже важливо людям... Чому так важливо нам знати інформацію? Людина мала розуміти, що навколо коїться. Ну, наприклад, що біжуть мамонти, значить я можу вполювати волохату слоньоку. Або, наприклад, на мене зараз нападе саблезубарись, це все інформація. І від цієї інформації тупо залежало життя. І ми залежні від інформації для того, щоб вижити. Але іде еволюція. Мамонти повимирали. І оця залежність від інформації в нас ще лишилася. Ми перевіряли навіть таку штуку, як перевіряли, випадково вийшло. На територіях Східної України, де була війна, де є війна, там перестали завозити газети. І до нас волонтери приїхали і привезли нам всяку, там, макарони, коротше, нам привезли. А автобус використовували якоїсь там газети «Житомирщина вечірня», умовно. І там лишилося 100 оцих газет, які я, чесно, вибач, «Житомирщина вечірня», якщо є таке видання, я не читаю. І ми викинули, і місцеві жителі прийшли і кажуть: газета. Це якась Мар'їнка, тобто, яка Житомирщина. А ми кажуть: так, газета, скільки коштує? $1. І вони готові були давати гроші, ми пожартували би. От, і вони готові були платити за інформацію. Ви розумієте, яка інформація в цій газеті? Абсолютно. Біля ларка вкали лісопету, там, щось такого плану. Нам інформація необхідна, але не в таких великих об'ємах, обсягах. І тому у нас є оця тяга до інформації. І це перша причина до цих соцмереж. Тому що зараз дуже багато людей вже не читають новини. На жаль, чи на щастя, не знаю. Вони дивляться, що люди говорять про ці новини. Так. І це така брехня по селові. Хто з ким спить. Таке сарафанне радіо. Так, і дуже весело. Але ми маємо розуміти, що недостаток інформації – це дуже погано. І ще гірше – це перенасичення інформацією. Тому єдине прохання – та фільтруйте і перевірте себе, будь ласка, наскільки у вас є залежність, що я круче всіх цих соціальних мереж, тому що ви і є соціальна мережа. Слухай, є один момент, от мені зараз дуже цікаво уточнити. Я намагаюся проводити якомога менше часу у соціальних мережах, я іноді буває дивлюсь от новини, як ти правильно сказав. Проте є такий момент, я помічав за собою, що коли ти читаєш якусь негативну новину, ти починаєш сам злитися, у тебе виникає агресія, і ти починаєш автоматично шукати ще такі. Ось це ж, ну, це біда для людей? Так, це не... Дивіться, є така штука, яка називається емоційний інтелект, і в неї входить управління емоціями як таким. Насправді, ти не так ти управляєш емоціями, як тобою управляють емоціями. Чому... Чого взагалі хайп, він популярніший, чим... Ну, наприклад, зробили ти свою світлину, а ти безкінечно красива, і це прекрасно. І в тебе буде 100 лайків, молодець. А ти написав про зраду. Не знаю, московський патріархат знову зґвалтував когось там. Ужас. І в тебе 1000 лайків.
Хоч ти грудей голих не показав жіночих. Ну ні, так. Так, на жаль. Чого? Тому що негативна оця новина, хайп, це означає, це знову ж таки ми йдемо до виживання. Якщо я знаю щось ось таке, значить я можу цим скористатися. Тобою можна естетично помилуватися і все. А це буде новина, яка така. Тому, коли пишуть людоньки, я думаю, чого вони такі популярні, ці зрадофіли? Все плохо. Тільки із-за того, що ця штука впливає на емоції. Mm-hmm. Дуже впливає. І люди, володіючи цією інформацією, вони її передають своїм близьким. Ну, начитався папа Фейсбука і прийшов додому. Mm-hmm. І все, і весь дім просто так бік-бадабум. Того, дивіться, ця штука впливає на вас. І ще таке, так, людоньки, які нас дивляться. Я вам зараз, я хочу полезну трохи інформації дати, але не нудно. Є така штука, яка називається інформаційний простір вашої голови. Ви дивитесь, ну, ви нас дивитесь зараз, йо-моє. Дякую, якщо що. І ви читаєте купу всього. Тобто у вашій голові за цілий день приходить якась інформація. Ви зранку прокинулись, подивилися на цю людину. Якщо ви цю людину любите, то це прекрасно. Якщо ви її не любите, чого ви з нею прикидаєтесь? Потім діти, потім транспорт, маршрутка, на вас кричать, шеф на роботі. І ви ж дивитесь соцмережі. І з цього всього складається ваш інформаційний простір. А тепер увага. Задайте собі питання, що взагалі складається мій інформаційний простір дня? З ким я спілкуюся? Це ті люди, яких я хотів? Це ті фільми, які я хочу? Коротше, в мене зараз буде погана новина, але корисна. Так. Ви самі формуєте свій інформаційний простір. Ага, тобто, як я розумію, те, що якщо я одного разу тиснула на собачку в інстаграмі, мені будуть вибиватися собачки. Якщо я порізала потім подивитися якісь хейтерські новини, то мені вибиває хейтерські, а я потім хочу отримати якісь інформації корисні. Все, що ти дивишся, це твій свідомий вибір. Угу. Тобто, навіть якщо ти тобі щось нав'язали і ти це дивишся, то ти це вибираєш. По суті, якщо бо приходиш, ти пустять тізер, кльовий такий, там все взривається, все кльово і дуже багато красивого. І ти приходиш в кінотеатр. І бачу, вообще не соответствует. Mm-hmm. Це як до тебе пацани подкатують, типу, блін, такий весь кльовий тізер, да? Mm-hmm. А потім приходиш і вообще не то. І така сама штука з кіно. Ви маєте право через півгодини встати і піти. Mm-hmm. Але будуть казати, блін, я ж, mm-hmm. ну, я ж заплатив, 120 я ж прийшов, гривнів так. заплатив. Попкорн купив, да, я ж його не доївши. І попкорн на 200. Mm-hmm. Чувак! Дівчинко, вставай, і це твій час. Угу. Ти маєш право не засовувати інформацію, яку ти не хочеш. Або, зараз до вихованих людей звернення, приходить до вас якась подружка і каже, я вчора купила штани, за 40 гривень. І в них влізла, а Богдан не помітив. І починає наваляти якусь штуку, а тобі це взагалі не цікаво. Ага. Але ти вмикаєш собі чек-емпат. От, і все. Слухай, якщо тобі це дійсно не цікаво, і вона забирає купу твоєї енергії і інформації, ти маєш право сказати тайм-аут, стоп, не окей. Того ми і любимо вже спілкуватися по соцмережам, що там... Мінімум. Так. Але тоді, що ж соцмережі? Бо ти читаєш стрічку, сторіс, дивишся якоїсь зірки. Є таке враження, що ти з нею спілкуєшся. Угу. Це враження яке? Угу. Що ти сама зіронька. І це так просто блог вести. Ну просто, насправді просто, так. Але тобі здається, що от зараз от все буде, і це таке от до прекрасного. І от як перевірити залежних. Якщо ви відмовились від соцмереж, і ваше життя покращилось, mm-hmm. значить все хорошо. Mm-hmm. Якщо ваше життя погіршилось, значить у вас є залежність. І з цим треба щось боротися. А як боротися? А боротися, дивіться, є така штука, яка називається реалізація себе. Реалізація себе просто у нас, чому ми вважаємо реалізовувати себе через бабки? Ну, чим більше бабок, тим краще. Так. Їх можна порахувати. Так. А як ти порахуєш доброту, сміливість, гуманність, я не знаю. Навіть красу теж, в принципі, можна по лайкам, да, порахувати. Але це легше всього порахувати. Зроби собі реалізацію себе не обов'язково через бабки. Це може бути через рейтинг на роботі, через пробігані кілометри. Не хочеш бігати, присідай, качай попу. Тобто щось роби, щоб ти рахував, і воно збільшилось або зменшилось. Ну, там, я всю життя худаю, і я кілограми ці. Ну, вже грами рахую, господи. Ну, коротше, щось зроби так, аби це зробити. І це можна, до речі, викладати в своє. Твоє реальне життя і твої соцмережі
мають бути хоча б подібними, а не абсолютно різними. Бо сьогодні ти в якомусь модному барі фотографуєшся, а вдома в тебе посуд не мити, і кішка каже, я зараз дохну від її. Максим, це була не твоя кішка. Ні-ні-ні, в мене нормально все. Я її годую кожного ранку і кожного дня. А можна ми ще так на завершення нашого інтерв'ю коротко сказати, як боротися з хайпом? Так, тут треба питати цих SMM-щиків більше, чи маркетологів. Я скажу з психологічної точки зору. Ти є хайп. Ти маєш бути хайпом свого життя. Найголовніший лайк, який маєш поставити. Ну, є така штука, наприклад, в Фейсбуці, що правило поганого тону – не ставити собі лайки. А можеш собі в житті поставити лайк або сердечко і сказати, що я найкраще в світі? Будь хайпом. І маленька така перевірка ще одна, щоб не відмовлятися від профілактики від соцмережі. За годину до сну і годину після сну – ніяких соцмереж. Годину до сну і годину після сну. Після прикидання. Заповнюй цю годину чимось для себе. Так. Не обов'язково зарядка. Почитай книжку, чи не знаю, подзвони мамі і скажи, люблю тебе, здивуй, і все буде добре. І таким чином хайпуй на собі для себе. Хайп в чому фішка, що ти від себе відходиш на толпу, а я пропоную оцей акцент на себе зробити такий самохайп. От, і буде тобі кльово. Лайкайте себе всередині, і буде вам щастя. Боже, як це безмежно мило звучало. Слухай, це треба запам'ятати. Мені здається, це прекрасне завершення нашого інтерв'ю. Андрію, дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Сподіваюся, тепер і ми, і глядачі, будемо розуміти, чи є незалежність чи ні, і як з нею боротися. Хочеться сказати дякую вам за перегляд цього відео, що обираєте саме наш YouTube-канал і нашу інформацію. І ми обов'язково будемо раді ділитися з вами нею і надалі. Обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, поставити палець догори, написати приємний коментар та увімкнути отой самий дзвіночок. Музика.